Що ти хочеш? Як тебе познайомлю з ким хочеш, і ти там підеш, так, що хочеш, зробиш. Так, з Крістофером Нона, наприклад. Ну, я не познайомлю тебе з ним. ні. А, але ж ти можеш вибрати ще якихось людей. він котик такий. Вчора з ним буквально переписувалися. Ти мені здаси квартиру? Хоч на Подолі. Так. а На хорива. Так, давай, Мені дадуть точно гроші, бо ну, я, нема проблем з грошима. Я знаю, що буде з тобою. Це неважко зрозуміти. У тебе ж 15 пар кроксів. В чому ти не була одягнена, я скажу, що ти клас. Бо ти okay. класно, розумієш, і все. Ти любиш булочки? Звісно, крадамони. Так тоді їж ці булочки, і всі не парся. Ти завтра помреш. Котів, ти все добре. Ти гарна. Ой, дякую. Ну, ти ж ходиш в душ? Очевидно. Ну, я не знаю. Ти так гарно виглядаєш, можливо, ти в душ не ходиш. Ти а. поправилась? Вау. На що ти схожа? Ні на що. по своєму подкаст. Друзі, усім привіт! Це подкаст по-своєму. І сьогодні у нас в гостях Женя Клопотенко. Е, Жень, я подивилася твої розповіді, почитала інтерв'ю власне про твій шлях. І очевидно, що ти там е, інфлюенсер, що ти не просто е, як рол модел для шеф-кухарів в ресторанній сфері, да, в сфері гостинності. Ти і е, приклад блогеру. І люди очевидно е, там прагнуть такого успіху. Хочеться поговорити про твій шлях, яким він був, тому що мені здається, що він доволі нетиповий. типовий. Зазвичай од нас у нас подивляться люди. В нас така аудиторія доволі свідома, і подивляться точно люди, які зараз стоять там на порозі вибору свого життєвого шляху. А у нас вже як прийнято? Типу, коли тобі 17 років, ти маєш вже там вступаючи в університет, точно знати хто ти це що як в тебе це відбувалося, враховуючи те, що ну, в тебе золота медалі? Знаєш, це, це взагалі додавало такого, мені додає ще якоїсь додаткової відповідальності. Ну там від вчителів, наприклад, а ще в тебе там мама завуч, ну Рівень очікувань супервисокий. Які в тебе були думки, коли тобі 16-17 років, і ти такий, а ким же я буду? Ну так в мене ну, ти, ти такий думаєш, ким я буду, і там в голові пустота. І ти такий, ну окей, і живеш. Ти прокидаєшся, робиш щось, щось там граєш, щось не граєш, щось. Ну, ти просто живеш. І не думаєш про те, що треба кимось бути. Ти кажеш, ким ти хочеш бути, ким ти хочеш бути, як ти хочеш бути. я такий. I don't give a shit. Ну Я не, ну, як ти, ну, я не знаю, що я всі космонавтові космонавти, ну, там, чи якісь стереотипні всі стереотипні. Я... Мені було похитно. Треба кимось бути, типу, чи що? всі типа тиснули, що треба щось бути, я такий. К... Надо щось робити. щось, і я вступив. Мене друг в КПІ поступав. і Він ходив цілий рік в на підготовчі курси. Я з ним ходив. Щоб типу батьки успоко успокоїлися. Але сам ти, типу розумів, що алгебра, геометрія, яку ти там ходив, вчив, це ну там не зовсім можливо, то, що тобі подобається. Чи ти кайфував? Та ну я, я вчив алгебру з 6 класу. Я кожен четвер і второк ходив з другої до 6 години. Якщо я все вирішував, то я, чим раніше вирішу, тим раніше піду додому. Якщо я нічого не вирішу, то я просто був сидіти до кінця. Я мені мене саджали, все це діла вчителька, і вона на мене просто дивилася. У ну, неї були ще інші ребята, а я просто. Вона не допомагала нічого. Каже, роби просто. І ти просто робив. І ну, як я робив? Ти ти не можеш, ти, ти взагалі нічого не можеш понять, Що Ти зробив, показуєш, вона він каже, неправильно. Ти кажеш, хорошо, і сідаєш. І вона, типу, як мучила мене тим, що я міг сам якось. Я міг просто закрити зошит, сидіти і дивитися там на когось з кимось спілкуватися. Вона нічого не казала. І я, чим раніше зробив, би, тим раніше я буду вільний. І це так: от 6 класу я тренувався по 11 просто мене. Але це не тренувало мені. Якусь е системність, якусь вміння математично щось прорахувати. І в 11 класі мене ще в цей КПІ, я пішов, я рік ходив на ці на ці курси, а там якась хух, математика така. І я, в принципі, в ній трошки розібрався, і мені було нормально. Але ці мені пофіг, Тобто це не не те, що мені ну мені якось я ходив, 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 і всі були нормально, і всі думали, що я поступлю в цей університет, а я не поступив. Слухай, ну окей, ти не поступаєш в університет, і потім ти звертаєшся, як я зрозуміла, чи не так. Поправ мене, якщо це не так, до своїх батьків за порадою, типу, а що робить взагалі гостинно-ресторанна сфера. Ну, там було не так. Там було, типу, що я закінчу просто я не поступив на Фіот, це найінформаційна фіз... общественна техніка, найпрестижніший на той момент, я думаю, зараз в КПІ. Це, типу, прям ти найкрутіший чувак. А я поступив на там, якісь треті зазначимості, і я такий, та ні, я не хочу. І слава Богу, що я не поступив. І потім мама зрозуміла, що вже коротше, треба щось рішати, тебе лишилось там, місяць, чи там, і це вже був там, кінець чи червень, і вона така: ти будеш, тобі треба сфера гостинності. Я такий: а, а, Чого вона каже, у там знайома працює в одному там технікумі, там щось, чи якийсь в університеті. Пашлі туди. Я кажу: Ну, пашлі. І я пішов на. Я мав вступити на готельний-ресторанний бізнес. Uh, але ми прийшли і сказали, що я золота медаль, іди на міжнародну економіку. Мама сказала, супер клас, і мене перевели відразу ж на міжнародну економіку. Тобто, я, ну. А ти сам ну, ти, типу, в тебе не було вже на тому моменті знаєш, якоїсь пристрасті до uh, готування сирників або там, ти класно вечері готував. Не було в тебе такого, що мама сказала, блін, ну в тебе ж можливо. От є до так, кулінарії ну, якийсь Ну, У мене єдине, що було бажання це стати кухарем. От Я пам'ятаю, що я. Почав говорити вже в 11 класі. В мене там зі мною спілкувався чоловік сестри, такий, типу, мене кудись вивіз в ресторан, кажу: ну давай поговоримо. Кухар це фігня. Я кажу: ну от я собі уявляв, фантазував. Типу, що я можу робити? Я такий, буду просто готувати. Я типу вмію там попкорн круто готувати, єшні. І мені типу, це було прикольно. І мої якісь друзі навчалися на кухарів. І щось там вони робили. І я такий: ну, типу, піду на кухар, типу, ну. Це єдине, що мені, я так екзистаційно уявляв, що мені подобається. Стрімно було е, піти в цю історію, тому що кухарце було непрестижно чи просто. Мені не було стрімно. Це було стрімно батькам. Батьки, вони, типу, так таємничо самі не говорили, наче да, чи ні, ну типу, думай ще, може, то, може, сьо. І там до мене різні люди приходили, казали, що це не дуже. Потім моя вчителька дзвонила, мені казала, що це не дуже. Вони мене всі відмовляли, але такими хитрими шляхами. Ну, що типу, кухар, кухар це щось таке. Знаєш, типу, ну, ти можеш більше. Ти маєш бути тіпо, ти крути, тіпо, ти маєш бути ти крутий, маєш щось крутіше, ніж кухар. Я такий... Ну хорошо. вони кажуть, ну ким крутіше, ніж кухар. Я кажу, я, не, не знаю. У нас, напевно, просто знаєш, типу, споплюжене розуміння було через те, що там, інтернету ще не було, там, обмежений якийсь доступ до інформації. Мені здається, що радянського кулінарути. Ну, так, так, так і є. Ну, кухар просто це була така, ну це і зараз є важка робота. Типу. Ну, але вона це, просто чому? Ну, це ж був період, коли всі йшли на економіста. Економіч. Юриста і медика. Ну так, да, це прям три, у мене мій найкращий друг медик. Типу, да? ну, це, це прям най, найкращі а, вообще, ці штуки. І, ну, і тому це все стереотипно. Ну, я вважаю, що в мене немає освіти. Що в мене, ну, от прям 100% то і стане немає освіти. Ну, я нічого не знаю. Із університету Я знаю конфліктологію, релігіознавство. Ну, якісь базові, там, типу, базові розуміння міжнародної економіки, але ну там базові речі в цілому, нуль повністю. У мене немає нічого. Я з університету, з університету як пішов, так і прийшов. Слухай, ну нас точно подивляться ребята, в яких є там два шляхи, бо є люди, які вважають, що ну да, можливо, важко визначитись в 17 років, але потрібно йти в класний університет. Отримати типу класну базову освіту, а потім вже визначатися. А є люди, які, можливо, розуміють, яке в них покликання. Може, хтось хоче бути кухарем, чи режисером, чи актором. Але стрьомно, бо батьки тиснуть, тому що це непрестижно. Ти б як от, зараз якби там відмотати час назад, ти б як вчинив. Тип? Я би не пішов би в університет. Я б просто би пішов. би. Навіщо університети зараз не мають сенсу. Я не знаю, навіщо люди вчаться. Ти кажеш, що ти будеш вчитися, я кажу, я буду. навіщо. Ем... Ти коли можливо, ти внутрішній коли... гешталь Та-да, да, Це тільки для цього. Ніяк ти, ти вже можеш робити найкращі світові речі світового рівня. а Тобі треба вчитися, щоб що. ну дивись. Ну в, в мене ця історія пояснення про це ще говорила в подкасті. Їду навчати. Я виграла стипендію, тому що це була така моя мрія. В мене перша освіта, це Києво-Могилянська академія, правничий факультет, але потім же ми познайомилися з кіношколі, кінопродюсування, проекти. Хочемо робити щось класне, але для того, щоб вийти на міжнародний рівень, я собі вирішила, що треба нетворкінг. Тому знаєш, можливо, ця історія та, це, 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 це все ті. Це все обман себе просто. Я тобі точно Чого кажу. ти так думаєш? Бо ти можеш вже зараз взяти і зробити щось зняти замість того, щоб вчитись. Ні, так я, я я ж роблю, я знімаю. Ну, май... так, на світовий рівень він поїде з кимось, познайомся, поїдь на, на тиждень на якісь курси, а не на рік. Навчатись. Ну, я парал... я дивись, я розумію, про що ти говориш? Я паралельно типу, не зупиняю роботу, але мені здається, що ну, в... поки що в мене є внутрішні відчуття, не знаю, очікувань немає, але я сподіваюся, що там викладачі, які, ну, слухай, ну, працювали там з Капріо, ще що? з крутими І акторами, що? Вмо... зможуть мені вкласти в голову щось національне вже... зерно. Ну, тобі ж не 17 років. 25. Ну, виглядаєш, наче тобі 18. Ой, дякую, ні, я, маю, я просто точно ти питаєш мою позицію. Я тобі да. кажу, що навчання в даному ну, точно в Україні навчання існує там в католицькому в УКУ, можливо, да, уку, да, УКу, Могилянка і, і все. Ну, потім все. але це більше не про навчання. ну, що Київська ці, школа економіки, вони, ну, Це просто про не там ти, ну, там, тіпа, ти створює, там, як культура, там, культура ціла, там там більше ти виходиш людину з якимись правилами, да, от і все. А, але в цілому, я вважаю, що ти зараз є інтернет тебе. І ти така береш і вивчила все. Як тобі таке? Ти просто, коли ти. Е, от я беру кулінарію, я можу взяти один курс, де тупо все, що ти три роки вчиш, ти просто можеш подивитися за три дні. Три дні. Um, ну ти ж все одно їздив вчитися. Скажи, як правильно, звучити, Le, Le blue, так. Ну, я їздив вчитися, щоб зрозуміти, що я, тіпа, е, що я ж не був, в мене немає освіти я нічого не вмію. А туди я поїхав, і там, наче, мені показали, як нарізати. Я, я нічого там не навчився. Крім нарізати? Ну я ні, крім того, що вони як вони показали, що оце так правильно. Ти такий. Ну все, тепер я знаю, як правильно. І тепер я приїхав і роблю, як хочу. Тобто вони дали наче, таку верифікацію, що ті, отак правильно. Та ти раніше не знаєш, як правильно знаєш. І ти думав, можливо, я щось неправильно роблю, мене немає. там... Синдром на... самозванця. Ну, типу, того, а там за, за, за там, якийсь період часу я там все але я не став там шеф-кухарем французьким, в мене не з'явилось куча зв'язків. Куча... це все... Ну, мені здається, це все залежить від твоєї мети. Якби в тебе була мета, типу там залишитися, стати парижським французьким шеф-кухарем. Так не е треба тоді вчитися, ти їдеш просто і шукаєш роботу. Я хочу бути в Парижі. Роботи і працюєш. Ти хочеш стати відомою актрисою, ти кажеш, я хочу стати відомою актрисою і йдеш знімаюся фільмах. Хочеш знімати фільми, ти йдеш знімаєш фільми, а не йдеш вчитися, вчитися тому, якому колись, можливо, я щось зроблю. Зараз, цей рік, який ти витрачаєш на, на те, щоб вчитися, ти можеш вже знімати. А тобі тебе там навчуть, знаєш, не навчать? там, То так камеру береш, так і так. Приближаєш і ударять така. О! <звіць> і ти така, таке ж це знала. Він такий, а, так що туди приїхала? Ти побачиш сама. Вони будуть говорити, базовий підхід, і ти така, угу, а ти вже це все знаєш. Просто немає в світі якихось речей, із-за того, що інформація зараз така сильна. Ти такий величезний потік, ти можеш в тіх хто навчитися, всьому ти будеш рік вчитися, слухай, я з тобою згодна. Ну це ну в якихось моментах. Просто мені здається, що це про синдром самозванця. Знаєш, типу, коли в тебе ну ти закриваєш гештальт. У мене немає там, типу, в мене кіна школа, але це ж ну, Україні School, ну окей, тусовка. Але, грубо кажучи, з третього місяця ми там знімали, робили проекти, і все дійсно, чого ми навчилися. Ми навчилися в процесі роботи, не під час навчання. Я така, ну ні, ну я хочу якийсь диплом, тому що мені здається, що за кордоном це. Працює, Типу, бо знаєш, у них є професійні спільноти, вони об'єднуються. Я така: ну там напевно треба. Ну ти Леся Курбаса, знаєш? Ну звісно. Ну так він взяв і зробив просто театр. Конець, а що він там сильно там, типу, був синдром самозванця. Ти просто коли робиш, ти справжність. І потім тебе визнає світ, бо ти робиш. Сто відсотків треба робити, треба не зупинятися, але я для себе навчання як додаток. Ну повчаюся. я то. Я люди, які вчаться, щоб вчитися. Так прикольно, тебе є рік, і ти така у я вчуся. Ніколи так, до речі, не розглядала навіть під час бакалаврату, я одразу теж працювала. Так я про те, що просто люди є, які люблять вчитися, і це нормально, коли тобі подобається. Тебе три освіти. Нащо тобі три освіти? Дивись, якщо ти хочеш, ну, якщо ти працюєш в сфері, в сфері, наприклад, ти лікар. То, типу, в принципі, це важливо. Якщо ти, наприклад, економіку вчиш. Ну, ти прям ну, не, не так, як я, а прямо вчиш. То там багато процесів, багато вже в світі все придумано по економіці. Е, різні там, е, як вона взаємодіє, в яких ситуаціях вона працює. Це дуже така, типу, ну типу, прям прикольна штука. Ти це вивчаєш дуже довго. І тоді ти стаєш, прям ти можеш бачити, що зараз економіка стається, як вона зміниться, під якими факторами. Це прям теж можна дуже довго вчити. І це клас. Фінанси, економіка, ще там якісь речі. А в цілому. Все інше, ти можеш. ну, Більшість професій, тим паче про зйомку бажалоста. Як включити камеру? Я тобі чесно кажу, там зверху написано. Ти включаєш конець, все, як монтувати? Ти дивишся 100% відео. Що там? Ти просто береш тисячу відео, передивилась, як монтувати, сама змонтувала. Тебе виходить, кайф. Ну, не треба. Не треба вчитися для цього, це просто ти втрачаєш свій час. Ну, дивись, давай поговоримо з тобою через рік. Може, я отримаю якісь вау-знання, я прийду тобі скажу Женя, ти був неправильний. Да ти отримаєш вау знання по-любому, бо ти хочеш їх отримати. Це не означаєш щось за навчання. Ти можеш навіть нічого не робити і через і скажеш, я отримав вау знання. Хочеш такий експеримент? Ну я, я думаю, я хочу просто знаєш, переконатися, що там, типу, саме ця лондонська освіта вона реально допоможе мені там з'ясити. Ну, побачимо. Все, Жень, тепер це, це звучить. Дивись, що ти хочеш, хочеш тобі дати контакт. Когось, когось, ти когось хочеш в Америці, в Лондоні щось знімати, Давай я тобі дам з кимось познайомлю. Жень, якщо я тобі напишу, Скані, я ш... слишком... все, ну, дивись, скажи, кого ти хочеш. Що, ну, хто тобі треба? треба що, тобі треба ну, що, що ти хочеш? Я тобі познайомлю з ким хочеш, і ти там підеш, так? Що хочеш, зробиш. Давай з Крістофером Ноном, наприклад. Ну, я не познайомлю тебе з ним, ні. А, але ж ти можеш вибрати ще, якісь, ну, типу, ще якихось людей. Добре, давай я типу, тобі скину список, а ти мені... Ну, та, коло, а що ти, бак... ти хочеш, що ти хочеш в кінці? Я б хотіла дивись. От я знаю, що, от, наприклад, тема е, з е, кіно в Україні. Ви з Дімою Кочнем. Діма, привіт. А Дуже ти його знаєш, каз... він котик такий. Діма Котік, до речі. Я так? Я його обожнюю. А, вчора з ним буквально переписувалися. Про що? А він шукає квартиру. Ти теж, до речі, шукаєш квартиру. Він шукає квартиру? квартиру? А я, зда... ну, погоди, Ти здаєш, ти, ти, йому здала квартиру? Ще ні. ні, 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 ні. ти ні. мені я... здаси квартиру? Ні. Й... Да. Хоч, на Подолі. Так, а так? Да? Так, на Хорива. Так, давай Могом От, от і ефективність. Дякую всім до зустрічі. Це, це, це був наш подкаст Ріелтор. Я шукаю тебе. Коротше, Діма мені писав, ми з ним обговорювали фільм Борщ. Після того, як борщ з'явився на Нетфліксі, всі ж пишуть: Діма, а як потрапити на нетфлікс? Ну, типа, що ти для цього зробив? І це класна, класна історія. Але мені б, наприклад, хотілося, щоб, по-перше, з'являлися фільми українські, які б транслювалися не тільки там україна польща да там типу розкривалися на весь світ, але для цього потрібно. Знімати не тільки документалки, а художні фільми, які б стали за сенсами близькі типу всьому світу Глобал. Ну я вважаю. Мені хочеться е, знімати таке кіно, знайти якихось копродюсерів, щоб гроші давали не тільки з державного там фонду да кіно, а Worldwide. Тому, я Да, да, да але ти ж розумієш, так. що на все, що з'являється на Netflix не тому, що воно прикольне. 100% А треба просто знати, як цей механізм працює. А, ні, 100% я я розумію. ти, розумі, ти як можеш знімати, що хочеш. Просто тобі треба, щоб тебе знали механізм, щоб попадати на Netflix. Так, да, але дивись: а, гроші, за які, наприклад, забирають український контент, і якісь фільми, які там на IMDB 8.2, ну ми не будемо говорити там порівнюватися з Дюною якоюсь, да, ну, не знаю, навіть там якісь, ну, умовно, мелодрами, типа Бріджит Джонс. Це зовсім різні гроші. А мені хотілося б, щоб український контент теж за супервеликі гроші Netflix собі забрав. Так, так не працює, ти розумієш? Ти зараз говориш просто речі, вони розбиться все. І можна зробити Ти не в контенті проблема, розумієш? Але в не, Популяризації. І, і не за те, що воно дешеве, і не ті гроші. Ні, ні, я маю на увазі, що не, не наш контент дешевий. Просто через те, що це українське, нам все одно цей комплекс меншовартості ну, нам, нам платять менше. Та ні. Як це ні? Та дивись, ти просто, просто треба, знаєш, що треба робити тобі? Не знімати кіно, а бути продюсером і їхати в офіс Netflix, з ними там знаходити зв'язок. У мене є в, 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 в виробництві. У мене є людина, яка займається виробництвом. Працює в офісі на Netflix, До речі, біля в Бірмінгемі, чи де там біля Ліверпулю, є можна з ними почати розмови. Це це, це це інша робота, це не створення фільму. Розумієш. Ти якщо ти хочеш, щоб таке було, це ніяк до мистецтва не пов'язано. Це пов'язано з тим до, продю, до продюсерства і більше туди. До менеджменту. Ні, Диви менеджмент, це супер. Я маю на увазі повний по повний шлях створення кіно. Але я, я ж тобі Та, про, тих... про, про інше. Я ж тобі про інше не в контексті своєї кар'єри. Це ну, типу, так. це типу, просто от моя мета. Мені хотілося б, щоб українське кіно в цілому з'являли. На нетфліксі його б цінували рівно так само, як цінують фільми: британські і американці, і Чи... творці змогли б отримувати за це гроші. Та чого б це його почали цінувати? За що? Ти за... думаєш, не почнуть? Ну, ну тобі так... треба, щоб тисяча фільмів вийшло. І один фільм будуть. Ну, кількість в якість, я розумію. Та тільки так. А як ти хочеш, щоб ти. Ну, ти ти, ти, ти думаєш, посилюватись ко продукції? Ти, ти знаєш всі британські фільми, ти їх там мільярди, і тоді ти починаєш. Класу цінити. А. Ми знаємо класу А, очевидно. Ну, так да, так, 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 так само, як з українською музикою. Зараз тисячі виконавців, і з них там, типу, 10 хороших, і це круто, що їх тисячі. Поки не було тисячі виконавців, не було 10 добрих. Кого ну. ти слухаєш з українських виконавців? Всіх. Прям всіх? Ну, конечно, Хто мене, в тебе в топі? із останніх позавчора відкрився б Андрій Бармаліє. Чули? Ні. Це взагалі таке. Ну, я просто в мене про мене знесло голову. На що це схоже? Ні на що. Він об'єднує різні там інструментальні речі, електронні, і воно таке, типу. Ем... коротше, це така супер музика, вона така глибока, наче з тобою говорить музика. Знаєш, ти там така різно якісь поєднання. Це не просто музика там. Приспів туди, там, що, це абсолютно немає там ритму, він весь розбитий, але він, наче з тобою музика прям сідає біля тебе і говорить, і ти відчуваєш кожну її хвилю, ти не розумієш, що це таке. Ну, все, продано. Я думаю, що він подивиться наш подкаст, і такий огонь. Я думаю, филасум, я анергию, я думаю він так глибоко в музиці, що йому там все, да. він навіть навіть сам свою музику не слухає. Можливо. Е, дивись, окей, якщо ти прибічник того, що ну, не треба навчатися, там, треба створювати, да, е, ти розказував. Деякі спеціальності треба навчатися. Так, да, окремі ті, які ти назвав, угу. фінанси, медики, ну, це... зафіксували. Можливо, ще якісь є, які я, до речі, ну, не назвав, але в цілому так. Е, якщо говорити про твій експірієнс, які у тебе були, поміж навчання ти сказав, що одного літа ти поїхав в Німеччину працювати в Макдональдс, і це було найкраще літо твого життя, і ти там приготував ледь не 300 тисяч В чому унікальність цього експірієнсу? Не найкращий. А, а просто було найцікавіше, мабуть. Ну, унікальний експірінс в тому, що ти поринаєш в іншу культуру, і там оцей ефект менш вартості зникає. Просто ти живеш півроку в Мюнхені, біля Мюнхену, в Регенсбургі. і ти такий живеш і такий, і що це Німеч? що? Нічого. Ти, не, ти, не, ти, такий, ну, ти нічого суперкрутого не відчуваєш. Просто звичайна країна, звичайними правилами, звичайним життям. Приходить. Турок, який німецькою тебе ругає, що ти приїхав, тіпо, ти іноземець, ти маєш поважати ту, е, німців. Ти таки на нього дивишся. А він тут 15 років, ті, як живе сам, і він тобі це навалює. І наче ти розумієш ці всі контексти. Розумієш, ти, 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 ти просто кайфово те, що ти працюєш в Макдональдс, там є ціла система, цілі правила, але нічого, воно не унікальне. І це тебе так шокує, що там все те та ж саме, щось тут. І ти такий: да ну ні. Тут ти сидиш, думаєш, оце Німеч, оце Лондон, я навчився в якійсь школі, щось буде круто, а тут такий: нічого ти не минує, все теж, теж саме. І це прям мене дуже, мене дуже там надихало те, що Україна ну, в своїх якихось проблемах, в своїх якихось, типу, речах, вона ідентична з якимись світовими типу, країнами. І це мене ну, кайф. А те, що я навчився робити в працівник це була для мене така перша моя робота, де я міг. Ну, я я навчився, ну, я просто протопрацював Макдональдс, розумієш, що це таке Я навчився там робити ці бургери, булки, я навчився дуже ну, дуже великих прикольних речей, типу там таких ну, типу, системних. і, ну, це прям для Ти ж впровадив в в свій бізнес? Жодної. Ну, бо, типу, я не я не, та людина, яка проваджує системи. Якби Я я тільки, тільки зараз починаю це робити. Раніше я все життя, мабуть, останніх тижня три, може, місяць, Ну, тижня три, прям я почав займатися. У мене змінила там свідомість стосовно там системи. А раніше я трошки не так думав, і, <как> та. і тому Макдональдс це, це для тих людей, які роблять, роблять любити системи. люблять робити системи, це для них дуже важливо. На якому етапі в тебе вже е, з'явилася свідомість? Бо мені якраз таки здавалося, що очевидно, що ти творча людина, ти е, ручками в бізнесі, ти е, займаєшся цим дуже класно, але без системи бути інфлюенсером такого рівня неможливо, тому що шеф-кухарів багато, але людей е, рівня твоєї публіки. Лічності, ну очевидно, не маєш серед же в кухарів. Тому це мені здавалося, що ну якраз Ні, таки необхідно у, у мене система працює. У мене є команди, люди, які організовують системи, які це роблять. Ну певно, що це не так. Тобі треба... пощастило, чи ти когось на якомусь етапі становлення вже себе як там публічної особи? Такі так, мені треба якийсь там або продюсер, хто мене підсилить, або людина, яка буде мені все менеджити, бо я типу не можу це все разом зібрати? Ну ти така зараз мислиш, просто мислиш логічними виборами, які роблять люди. Але я зазвичай так не мислю. Я мислю, ага, ну типа ти просто береш і такий відчуваю щось треба робити, робиш. Не відчуваєш, не робиш. Ну то є ти немає такого, що ти прям щас я сяду і я знаю, що мені треба зробити це вже зараз, е, але я не знаю, як це зробити. І я намагаюся це робити. Якщо так ну, зрозуміло, до чого я тебе кажу. Я хочу собі ферму на під гектарів, наприклад. Як це зробити? Я не розумію. Я, я хочу це, хочу. буду для цього робити, оце. оце, оце, оце. А коли ми мене буде ферма через два роки, ти мене спитаєш, ти як ти до цього прийшов? Ти чітко зрозумів, що тобі треба продюсер, щоб у тебе була ферма? Я такий, я всі не знаю. От я зараз тобі кажу: я не знаю, що треба робити, ноль, щоб була ферма. Але що я буду робити? Щось зроблю. Так само тоді, коли я починав. Я знав, що я, я, я відчув, що я популярний. Я бачу, що я популярний, і щось треба з цим робити. Що я не знаю. Якось буду щось робити. І там, де я зараз сижу, це означає, що я почав щось робити і до чогось прийшов. Але це не означає, що я такий сів такий. Отак я все зроблю, і так буде все чітко. Ні, ну, є ж люди, які намагаються спрогнозувати, я ж цілі системи, типу, як дійти до успіху, що робити, покроково. Не... Тому і цікаво почути твій експірієнс. Дивись, мій експіенс дуже простий. Я намагаюся простіше до цього до цього всього відноситись. Я намагаюся просто робити і досягати. Я знаю, що в мене буде ферма на 500 квадратів, ну на 500 гектарів. А як? На на 300, як я не знаю. Що я не знаю? Я точно знаю, що це буде експорт. Я точно знаю, що я буду експортувати якийсь крутий продукт. Я точно знаю, що буде виробництво величезне. Як? Яке? Ну, я думаю, що вже зараз, типу, з твоїм рівнем публічності і можливості до тебе можуть просто прийти люди і кажуть, Жень, ти хочеш ферму, давай ми, ми тобі допоможемо. І це ж теж працює. Так не працює. Жодного разу в тебе не так було. Так що вони працюють, ми тобі хочемо то допоможе, кожен хочеш. Ну, Жень, давай роби все. Не знаю, гроші тобі там або да, та місце виділити. Так не працює а. в бізнесі, ти що? При цьому бізнесі так, ти приходиш, кажеш дивіться, мені треба, мені треба 300 гектарів. Е, ось в мене бізнес план, ось інвестиції. Ось я бачу, я куди буду продавати. Ось я бачу, хто в мене будем займатися. Ось люди, ось ресурси, дайте мені гроші. Кажуть, на. Ну так я думаю, що в принципі вже стільки. Але дивись, коли приходить Женя Клопотенко і коли йому дадуть приходить... гроші без проблем. Да, да. А коли приходить якийсь типа кухар або просто людина з амбіціями, але no name, йому навіть з бізнес-планом ну так, дуже так, не так. шанс, Мені, що дадуть, мені гроші. дадуть дадуть точно гроші, бо ну я нема проблем з грошами. Проблема в тому, що я знаю, що це буде. Ми зараз не просто. Ми, я знаю, що воно буде через два роки. Я знаю, що буде через два, там, два з половиною роки, уявімо. Я, можу, я, я вже там, в принципі, я вже прожив. І, і тепер я вже там і сижу, чекаю, поки мі, моє тіло, і мої люди, і команди, ми це все туди дойдемо. У в мене, в мене все трошки по іншому працює. Я просто знаю, що буде в майбутньому. О, це дуже цікаво про майнсет. Ти не паришся, але ти собі щось уявляєш, візуалізуєш і просто такий на. Я знаю, що воно буде просто. І, типу, Де взяти таку впевненість? Чи в тебе був момент в житті, коли ти такий: так, а я тепер знаю, як, я буду, як у мене там мрії будуть здійснюватися, я просто знаю, що це буде. Так ну просто яка така впевненість. Знаєш, що ми з тобою поговоримо і закінчимо розмову. І потім я піду і сяду в машину і поїду. Знаєш це? Ну. Ну так, все. Тут? Зараз просто поговоримо що трошки. Поки ми закінчимо розмову, поїдемо, поїдемо далі. Я пофотографуюся, прийду додому, щось поїм, подивлюся футбол, ляжу і сяду в поїзді, поїду. Дивись, я точно я вже знаю, що буде наперед на багато часу вперед. Це, це навіть це не впевненість, що. Воно як буде, я не знаю, по-іншому, я знаю, що буде з тобою. Це не важко зрозуміти. Це все насправді люди дуже прості. Ну як. Що значить, що буде зі мною? Я не знаю, що буде. Так, я тобі скажу, що я Давно. знаю, що буде. це тобі... нічого важкого, ти поїдеш шукати. Ти будеш в пошуті, ти будеш щось робити. Там тобі або тебе сильно там замучить, і ти звідти ти не довчишся, будеш працювати там щось, знайдеш там якусь річ, або ти будеш до кінця вчитися там і мучитися, і після того, як ти закінчиш, ти будеш стояти перед вибором, повертатися в Україну або їхати далі. І ти там якийсь вибір зробиш і далі не, ти Я точно повернуся в Україну. У мене така стипендія, ну, що це обов'язково. Тоді ти повернешся в Україну, бо ж мене знову на подкаст, кажуть: прийшов рік, хера мене не помінялась, давай далі говорити. Бо ти не хочеш нічого змінювати, ти хочеш просто повчитися повернутися. Ти ж не знаєш, хочу я змінювати, Так Ти чи ж не сама знаєш. кажеш, я точно повернуся, ну ти ж вже прямо зараз говориш. Бо це умови стипендії, але це ж не значить, що в мене в житті нічого не зміниться. Ну, так якщо що, я тобі казав, ти, пайдеш, ти будеш за кордоном, або поранені кажеш, я точно повернусь. Значить, ти вже знаєш, де ти будеш через рік. Тут. Ну, але ж я не знаю, які проекти я буду робити. Я тобі скажу, що ти ні, які проекти, ти, ти ти не будеш… Ти будеш, ти будеш проекти, які ти хочеш зараз зробити. Ти вже зараз хочеш якийсь проєкт. Ти хочеш, ти його зробиш. Ну, розумієш, не у всіх людей так працює. Типу, є люди, ну, блін, я не знаю, яким іноді там заважають обставини. Ну, в тебе реально в житті завжди було так, що ти щось задумав і в тебе завжди збувається. Ну, або не збувається, але в більшості випадків збувається, або криво збувається. я, У я, я, мене три, три чотири ресторани. Жоден із тих, які я хотів, і не такі ресторани хотів. А які ти хотів і в чому вони криво збулись? Ну, вони, типу, не так виглядають, не та їжа, не те, що все, що я думав. А як, ти, а як тобі з цим? Тобто, Ти з цим щасливий чи ти? Я кожен раз кажу, я відкрию свій заклад. А, а, це мій заклад. Я навіть бар відкрив не так, як я хотів. Я дивлюсь, кажу, я відкрив свій бар, а прийду, а в мене вже є бар. І, ну, ти, ти робиш, Я хочу бар, у мене є така фантазія. Отак, так, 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 так має бути, відкриваєш, а воно не так. Ти такий: ну, окей. а чого воно виходить не так? Ну, бо ніхто не знає. Мене дивись, у мене немає відповіді на це питання. Воно, воно виходить відсотків на 60%, так, на 40, не так. І так з, і з усіма ресторанами, і так з багатьма проектами. Не було такого, що. От час деякі моменти в деяких моїх проектах дуже так, як я хоч хочу. Дуже. Ну, от, от прям я радуюсь. А в більшості випадків 90 того, що я хочу, воно не, не так, як я хотів би, щоб було. Ну, наприклад, у нас ну, коротше, багато. Ну, бо, бо ти, ти доносиш людям одне, а люди. Щось там чують, роблять, і інше виходить. Це стосується, наприклад, там команди людей, які реалізують. Да, да, так, ну, ну навіть до всього там дуже багато. Наприклад, ти кажеш, приходять дизайнери, кажуть, давайте ми там стінку задню приберемо. І туди плитку зробимо. Я кажу, дивіться, плитка буде робитися. Кажу, вам, ну, два місяці, у нас є два тижні. Ви не зробите. Він каже, я зроблю. Я кажу, це буде дуже дорого, мені треба дуже дешево. Він каже, я зроблю найдешевшу ціну, кажу, найдешевша ціна, не означає, що це буде дешево. Він каже, означає. Я кажу, супер дешево. Він каже, супер дешево. Я кажу, Давайте лишимо лампи, просто зелені лампи поставимо. Ось вам і рішення, яке зробиться за два дні, і у нас буде зелений колір. Він каже, ні. Кажу, хорошо, він через тиждень дає відповідь. Каже, 700 тисяч плитка. Я кажу, ти дал байо. Кінець. Що ми робимо? Лампи зелені. Ти поняла? Бо, але потім ну, це так завжди. Або я, я коли в ресторані походив просто підлогу, два з півмісяці ми їздили до дизайн-бюро, все робили. І кажуть, хочете дерев'яні підлоги? Ну, давай, ну, нормальні дерев'яні підлоги, приколяс, приколяс. Потім там вже все затвердили весь дизайн, каже: 800 тисяч. Кажу, я не хочу дерева на підлогу. Він каже: ти вже затвердив дизайн-проект. Я кажу, таке ж не на всю кидо. Ну так, якщо, твої проблеми вже якщо ти зміниш дерево, там треба все міняти. Я такий. 800 тисяч за дерев'яний підлогу. Я, ход... я можу так по цьому підлогу ходити. Я можу, в общем, якби я б це знав, у мене не було б ні, без підлоги не було. Через, через такі, типу, штуки. І таких... ти, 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 ти змінив, в принципі, от ти сказав, що кілька тижнів ти такий, я змінив, типу, я став більш системним, наскільки я ж. Через такі штуки ти змінив чи що? Е, ні, ні, в мене просто з'явилося, не знаю, щось, ну ти щось живеш, якісь досить отримуєш, а потім ти починаєш щось міняти. Я почав використовувати слово система. Е, я перестав просто намагатися не влазити в різні речі. Ну там, типу, я, я починаю думати, як працює процес, а не просто про кінці. От я, наприклад, створив, мені треба створити найкраще м'ясо. Бо ми через тиждень відкриваємо ресторан Полтава, коли подкаст вийде, можливо, він вже буде відкритий, там буде найкраще м'ясо. І ми його ще не створили. У нас залишилось тиждень-сім днів. І воно робиться шість Воно робиться шість днів чи п'ять днів. Тобто, в мене є два дні з нашого моменту розмови, щоб зробити штуку. І я знаю, що його зроблю. Як я не розумію, що буде? Я не розумію. Я взагалі не знаю. На цьому весь весь ресторан побудований, розумієш і я намагаюся думати просто так: якщо ми зробимо м'ясо, як воно буде зберігатися, де хто його буде транспортувати, яка його аборачу де ми беремо. Я думаю не про те, яке буде м'ясо смачне. Це я так тільки про це раніше думав. А тепер я думаю про цілий процес. Я ніколи я в житті боявся думати про процеси. А тепер. Чого? Ну там, ну, там ні, там багато просто деталей. Оте, оте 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 І мене, типу, а я зрозумів, що без цього процесу месо може не робити. І раніше я людям віддавав, кажу, створіть процес. І ніхто не може створити процес. Ну, дуже мало хто може створити процес у мене в командах моїх. І я такий: ну, все. І я мене це дуже сильно вбивало. Бувало, бувало, мабуть, останні два-три два, роки. І воно ще в один момент стало так, що я почав думати про процес. І це прямо величезна зміна в моїй голові. І тепер я думаю не про те. От, ми, ми створимо так: ми створимо квас яблучний, який буде там продаватися. Ну, не квас, він такий, як напій яблучний, будемо продавати по всім ресторанам, ну, весною, щоб людям, ну, щоб людям купувати. Ну, типа, але нам, нам треба придумати процедуру створення, як це робити? І мене сам яблучний квас ми створили сьогодні. Я п'ю, він божественний, але мене це не так уже впирає, як впирає те, що я зможу організувати процес, щоб він продавався везде. Я такий, а це вже інтересно, бо зробити квас це не важко. А зроби так, щоб він був візді, оце важко. Мені здається, що ти це вже розумієш, тому що в тебе є якесь підтвердження успіху. А для людей, які тільки на початку свого шляху, можливо, для них знаєш ще вони такі. Ні, головне, який продукт він сам себе розрекламує. Вони ще не на тому. Так, так. Да, да, да. я, я кажу, що це моє. Мої два цей, два тижні пройшло. Каніну так, ну як я тільки почав це. Це я вже прям прийняв, живу цим, і я від цього починаю. Просто мене починає розпирати. І тому ну це кайф, це кайф, але. Ну, це змінилося в моїй голові. Чому? Я не розумію. Я просто в один день? Ну okay. я не знаю. Я це тобі я кажу. Я стільки що приїхав з виробництва, я про це розповідав. І я розповідав, там Даша може почути. Я кажу: Ви зробили оте, пропишіть оте: отак, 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 отак. Я думаю, знаєш, знаю, що я так роблю? Я не знаю. Я тобі про це і кажу, бо це було час назад, коли ми про це тікшу говорили. Слухай, ну це дуже просто прикольно. Не всі люди можуть, типу, знаєш, іти отак, от там за внутрішніми відчуттями. Я подумаю про це я, тепер. Я, я, я тобі просто кажу: тобі треба йти. Хочеш, може, знімемо пройти? В наступному році повчишся? А, прилечу назад? Ну, ти, ти в наступному році повчишся, а поки що знімеш, не, всього, те, що я... ти хочеш. Ну так, да. 23-24. <свят> ти просто знімеш, що хочеш, ага. а потім і летий і вчись. Так Таке вже все, починається. Бачить, не встигла ти. Ну, через рік позвониш. Добре, знімемо якийсь проект, да? так? Ну кані, так який хочеш. Я тобі скажу, який ти, ну, який ти хочеш проект, я тобі допоможу і розмісь. все, домовились. Давай я, я вирізаю цей шматочок. В житті все може бути, звісно. Там може щось статися, ти можеш там закохатися, можеш не розкохатися, там щось собаку собі заведеш, Все може статися. Але в цілому основний мейн, мей, мейн стрім, головна лінія, в принципі, зрозуміло. Окей, побачимо. Ну тоді з проектом Жень, ловлю тебе на слові. ізі. Все. Як окей. тільки ти зрозумієш, що ти хочеш, приходь до мене. Добре, е, в тебе була, е, був момент якогось типу знаєш, такої комунікації з гостями, коли там це була або звана вечеря, або ну ти розумів, коротше, що люди твою кухню не зрозуміли. Тебе, там, а ну-ка, розкажи про це. Бо, к... Кожен день. Так ідеш. Та ладно. У мене просто знаєш, в мене один раз я побачила, я була там, це звана вечеря, це було цього літа бізнес-конференція на часі, і там в рамках цього була звана вечеря з Міралі. Можете знати. Це файндайнінг. Nice. Очевидно, що файндайнінг розуміють не всі. Uh, і там були гості кілька рестораторів, і дуже багато людей просто-просто типу, гостей. І я бачила в його очах, коли люди, а вони ще голосно давали фідбек одразу після страви. Та негайно сиджу... мені, мені насправді дуже сподобалось. Мені було смачно, і та типу, мені, мені прям прям класно і лайк. Але я бачила його обличчя, коли люди сидять і голосно після того, як скуштували страву. типу, що це за гівно? Мені було знає іспанський стит, мені було реально. <смеш> ну, за них, і я бачу, чувак старався, його команда шеф-кухарів. Та... В тебе, в тебе таке... і і що ж він О, старався? Ну, не знаю. Типу ти стараєшся робиш гамну. Ну... Ти не фанат файденгу? Ні, я не фанат того, що ти стараєшся, це означає, що за це тобі треба говорити дякую. Ти постарався, галімо. Прикинь, якби люди тут старалися будували будинок, зараз він впав на нас, і ми такі: ну, нічого, вони ж старалися. Ну, мені було смачно, дивись. Ну супер. А як тобі, якщо фідбек дають одразу негативний дивись, мені, в Мені фідбек не потрібен. Чому я знаю, що буде, бо я спілкуюся кожен день, десь 100-150-200 людей. Ну, okay, 110, по моїм моя теорія, що десь 150 людей в день з ними спілкуюся. Мені люди між собою не змінюються, вони однакові. Лише деякі фактори на них впливають. По типу, ти, люди всі різні в своєму досвіді, але всі однакові в своїй поведінці. І тобі дуже легко зрозуміти, ти в ресторані, уявити, тебе кожен день 150 людей. І ти так дивишся на них всіх? І ти думаєш, люди все по-різному ведуть? Однаково себе ведуть, якщо говорити про масу людей. І таких я можу вивести там 10-15 типів людей, як якби себе поводити. І я знаю, кому що подобається, кому ні. Найпростіша річ, коли подобається, це пуста тарілка. І на ній і виделкою, ось так, або хлібом вимощена така полосочка. Якщо є полосочка від хліба або виделки, не треба нічого питати. Це найвищий рівень оцінки твого мастерності. Якщо щось не доїде, означає, що це гамно собаче. Але вони ніколи про це не скажуть, скажуть, що не голодні. І не треба, не треба питати про це. Якщо ти бачиш, що не доїли кусок, е, кусок м'яса, воно вгаліме єліжується. Ну, чого б ти божественний кусок м'яса не доїв би? Звісно б, би. І ти бачиш по тарілкам, або йдеш на мийку, і бачиш все, що люди, як вони це поводять дуже просто в. Для них тіпа, люди, коли їдять, це наче такий сакральний момент. Це наче як люди, коли мастурбують це. Але ж типу ніколи не скажеш, що ти мастурбуєш. Знаєш? Ну, тіп, може, скажеш коли-небудь, але ж ти знаю. мастурбувало? А думала про те, що мастурбувати? Це таке якесь особисте. Дуже. Так само з'їжу, ти коли їси, ти наче в себе щось складаєш, це дуже особисте. І тебе приходять, і кажуть: ну як там особисто? Нормально сьогодні помастурбувала, все окей? Ти така, да-да, все було добре. Так само і люди Вони бояться говорити про це сакральне, але тобі не треба у них нічого питати. Треба просто бачити таку, бачити про бачити, якщо люди кажуть, що воно галіме, знаєш, що треба робити? Не Шо? подавати це блядь, далі, а робити нову їжу. Ну, в тебе таке було, що прям ти побачив, що якусь траву... Часто, не. Ти одразу прибираєш з меню? Я прибираю, міняю і все. Я бачу, що п'ять людей не подобається, я ставлю на стоп відразу. Я знаю, що мені подобається, а п'ятьом людям ні. Все, я прибираю з Ну, Моя думка класна, але люди я для людей працюю, що не подобається, прибираю все. В мене була страва, це помідори і таранка. Ти нарізаєш таранку, і вона. Солене дуже, і вона дуже солене, салат з помідорами. Я його три рази поїв, і він такий жахливий. У мене ж очі знаєш, болять. А всі офіціанти кажуть: людям подобається. Я кажу, ви просто не розумієте, що люди вам вам не кажуть правду. Ви самі їли це. Ну їли. Я кажу, солене, солене. Я кажу, так про що ми говоримо? Я його прибрав з мені відразу. Ти, ти маєш бути в контакті з цим всім. І ти, ну люди кажуть, погано, ну це ж нормально, це як сервіс. Ти приходиш в готель, там на -настрето. Ти кажеш, насрато, ти кажеш, зрозуміло, прибираєш. тебе більше не настрото. Ну, це ж типу, ти працюєш, ти, ти працюєш в сфері обслуговування, ти маєш реагувати на це. Але багато коли ти шеф кухар, ти маєш бути впевнений в собі. Такий трошки це напищений українською мовою. Такий, ти маєш бути трошки, бо якщо ти не впевнений, ти то точно буде галіма. А коли ти впевнений собі такий, я крутий, а тобі хтось каже, що ти херовий, то ти ж можеш в відповідь сказати, ти сам херовий. Ну, бо, типу, це нормальна реакція, коли кухарі самовпевнені. І інколи ця самовпевненість, вона робить те, що люди погано, їм не смачно. Але, ну. Це така дві сторони однієї медалі. Ну, для того, щоб ця впевненість в тебе з'явилась, і ти міг впевненість слати когось нахер спокійно, мені здається, що в тебе повинно ну, пройти певний час. В тебе, в тебе одразу це було, типу, як базова штука, типу я впевнений в собі. Тому що не знаю, цей синдром самозванця в мене особисто, наприклад, періодично там розгулюється, навіть якщо тобі сто разів кажуть, все клас, внутрішній критик, і навіть такий: Блін, а чи маю я право вважати, що це класно? Дивісь, я можу бути. Ти коли готуєш страву і даєш її людям, ну як ти може бути впевнений в цій страві? Вона може бути галіма, але ти маєш бути в ній і все. Типа, Ну У нас є багато, типу, закладів, окей, якщо навіть за межі Києва виїхати, да? ну, люди, а, а люди впевнені, що це смачно. Що в кухарі, які там впевнені, що це смачно, розумієш? Це їх, е... Серйо? Мені здавалося, що це просто, знаєш, типу, підхід до бізнесу такий, да? Їб... Ні, -ні, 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 ні нам байдуже. Ні -ні -ні -ні. Це просто рівень смаку цих кухарів, де вони навчалися, де вони, де, вони, де вони становилися, кухарі, які в них базові смаки, для них це нормально. Ну, для них це смачно. А для тебе ні, ти кажеш, що кончення, вони кажуть, в сенсі, це ти І все. Ну, Просто, типу, смак це ж така еволюційна штука. Ти вважаєш, що в Україні, типу, сервіс найкращий, тому що там, ну, ти, очевидно, багато де був, чи нам є в кого повчитися. В Лондоні можемо повчитися, там прикольно. Ну, я тебе буду бачити. чекати добре. Вже. Да, я, я вже я ще разів 40 скажу. До речі, ми в Лондоні відкриваємо заклад, мабуть, що. О, ну там тим паче. Як дай, називається? Бо, дай Боже. Там ще не придумали. Там просто ведемо перемовини. Чебуречна хочемо відкрити Чебуреку. Але твоє питання було таке: чи є нам чому повчитися? Ну, дивися, це таке питання, про яке багато хто говорить із сфери ресторанного бізнесу. Але такі ресторатори часто їздять ну, вчитись кудись. Ну ти просто ну таке, ти кажеш, чи є чому повчитися? А дивлячи де. Ми говоримо про сферу організації в стрітфуду і, повся... і про ресторан, про високу кухню, профпройде про everyday casual food, чи про Ну ти розумієш? Що це... Та, я розумію. Ну, дивись, наприклад, в Києві очевидно дуже багато класних закладів, де ти можеш прийти класно поснідати, там пообідати. Ти отримаєш за. Відносно приємний прайс, класні смачні справи. Ну тому що власники бізнесу... справи ти не отримуєш. Я сказала справи. я сказала справи. I'm sorry. ти отримаєш класні класні страви. Так от ем, дуже відповідальні в нас власники в бізнесів, і вони відповідально ставляться до того, що подають часто, і все таке. Ем, за кордоном, в мене такий досвід, що за таку ціну, таку смачну страву, ти часто там не отримаєш. Але в нас є ця звичка, типу ще рівнятися. От у Франції, от в Італії, ще щось з твого експірієнсу, якщо ми говоримо про каве, кафе, кафе, кав'ярні там якісь або там ресторани, де ввечері можна смачно поїсти. Треба нам чомусь чисто. У, чи просто, просто? у нас просто ми в цілому небагата країна, і у нас е треба боротися за кожного гостя. І в цьому проблема. За кордоном, ти приїжджаєш в Америку, відкриваєш двері і в тебе повно гостей. Типу, не хочеш іди, і. І, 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 пока. і до тебе прийдуть нові. Просто сфера ресторанного бізнесу це про сферу, е це про те, скільки у, у, у людей грошей. Типу, якщо у тебе немає грошей, ти не можеш йти в ресторан. Тобто, Надлишкові гроші. Ти купує ти, ти купуєш собі там, типу, квартиру, одяг, е якісь базові штуки, безпека, а потім у тебе лишається ще якась сума грошей, то така я в ресторан. І тому кількість цих людей з надлишковими грошами в Україні дуже мала, а за кордоном дуже велика. І коли їх дуже велика, тобі не треба нічого робити. Ти все одно будеш ходити і тратити ці гроші, бо треба десь їх витрачати. І тому там сервіс не має сенсу робити крутий сервіс, бо він нікому не потрібен. У нас ти борешся за, за кожного гостя, бо у нас гості також розбаловані. Там пересолена їжу та більше не піду. Really? Ну, no, ти, сір... ти ще серйозно? А так люди не ходять більше, коли один раз їм було. Там офіціанти галімі. І як ти ну, ш... ну, і все, і ти не приходиш туди більше. Розумієш, що це, це просто така високий, високий рівень ізбалованості, що гості можуть, бі... вони, вони розуміють, що їх так мало. І типу, ми такі унікальні, що типу за нас будуть не хоче, я піду в інше і уяви. Тепер мені як ресторатору, що мені треба, мені треба все зробити, щоб ти щоб ти цього не відчула, бо ти більше на мене не прийдеш. І за цього і оцей високий рівень сервісу для того, щоб не втратити оцих високомірених людей. Чим більше буде Україна багатішати, чим більше. Е Буде людей, які будуть створювати ферми, продавати на експорт, і у нас будуть люди багатіші, Це ті, я ну, такий жарт сказав. То о, тим, тим менше буде, тим буде сервіс падати і буде менше вимоги. Бо ті, якщо я, я знаю, що в мене стоїть черга в ресторан, тобі не подобається. Іди. Бо я знаю, що до мене прийдуть. І тоді я не буду паритися ні про що. А зараз приходиться паритися. І ну, в Україні приходиться паритися. По-своєму подкаст. А ти, до речі, слідкуєш за цими там, інтервалами, в принципі, там 3-4 години, щоб між прийомами їжі. Для мене їжа це як секс. Їжу Мені я... треба з 4 до 6 зараз зайнятися сексом. Ти так плануєш? Ні, просто я розумію, що треба не переїдати. очевидно, між двома прийомами Чому? їжі, має бути ще поправляюсь потім. Я не поправляюсь потім. По шісті, а якщо я поправляюсь, я... дивися, проста закономірність поправлення. Ти береш кількість енергії, яку організм отримує з того, що ти поклав собі в рот. Уявимо тисяча калорій, так. це може бути вода з цукром, неважливо що. Потім ти живеш. Поки ти живеш, ти витрачаєш цю енергію. І, типу, яким чином тобі треба витратити 1100 калорій, тоді ти похудішаєш. От і все. Якщо ти хочеш, якщо ти не, не зробиш. А якісь шкіри, ну типу, важливо, що ти їстиш, тому що якщо ти будеш просто. Там, пейчевым... казала, ти що казала про Ну, поправиться. Да. Почекай. Я ти кажу, що як калорії. Тобі треба mm -hmm. просто яку калорію ти себе вклав, тобі треба зробити стільки дій, mm -hmm. просто потрясти. Отак руками, там ногами, отак трести трясти. трясти. Ну, що небудь, хочеш ходи по колу, що небудь, тобі треба витратити 1100 калорій. Конець. Або ти ще тоді ти не будеш поправити, ним фізіологічно це неможливо, бо такий закон енергії. Прийшов довіряти пішов. Тому що, якщо ти рахуєш калорії, наприклад, це одна з перших ознак, що в тебе щось не ок типу, зі ставленням до їжі. Для мене їжа. ти береш, Я вчора приготував таке рісіні. Рісіні це як ризот, тільки рісіння. Я приготував, з, з кінзою. сам зробив домашню чорізо. Боже, чорізо. ну не, не чорізо, типу аля чорізо, тільки я його посмажив. Кажуть, Баса трішки зверху кінзи, і це чорізо на овочими бульоні, Селери і Білих Грибів. І, я, і мені, що ти вообще говориш, які калорії. Потім я взяв чизкейку такий, і просто це було півдругої ночі. Я отак все з'їв і такий. Я поправився дивись, я поправився. Да мені, я готовий зараз ще раз півдругої ночі, стільки я поправлю ще більше. Треба бігати, я буду бігати. Що робити? Ну, це так. Ну, коли в тебе щось в роті таке приємне, потім отак тебе... О, Боже, це. Ну. Слухай, ну я думаю, що просто це ще теж подвійні стандарти, тому що якщо ти чоловік, ти можеш 10 разів поправитись, ти можеш нормально з цим жити. Типа, соціум тебе буде менше засуджувати, ніж коли ти жінка, тому що, а, ти перестала дивитись за собою. І ну, І коротше. що, перестала дивитись Сильно переживаєш, чи що? Ну, я, я, да, ну, Дуже, я, прикинь, я я, я да, я можу я... в цьому зізнатися, якщо я перестану дивитись за собою, перестану ходити в зал, типу, очевидно, поправлюсь, мені буде некомфортно зі своєю вагою. А я буду переживати. Так ти зараз говориш, що тобі хтось щось говорить. Клас, ну якась тупа людина, яка ображена життям, тобі говорить, що ти, що ти поправилась. Наче я тобі скажу: ти а? поправилась? Вау. Ну, блін, не чому ти, чому, чому ти маєш бути худою? Ні, так я не маю. Дивись, це, це просто, ну, типу, наш соціум так вибудований з одного боку. Що, типу, вони помічають всі. Ти компліменти чув? Тобі говорили такі компліменти? Мені часто ти або М, Аліна, ти так сходла і так, блін, люблю ці компліменти. таке, Тобто раніше да. щось було не ок, це ж не комплімент, це ж блін. Алін, ну дивися, ну, ти, ти просто е, люди, які роблять тобі пані компліменти, обіймай просто їх. Да. І не, ти просто, Я вважаю, що якщо в тебе є вага. Це так е, хорошо дуже, коли ти можеш так потрогати. Що, коли тебе немає потрогати, що, це ж гірше, розумієш? Тому, тому треба просто, від, Якщо ти відчуваєш кайф від життя, то що ти там їси? Яка? Такий гедоніст. У тебе ж 9, 15 пар кроксів. Ти ж, тобі хто каже, що ти в тебе взуття? Слухай, раніше, коли не було на них моди, казали, але Ді. я носила. І що, ти бо я їх сильно люблю. переживала? Я Ні, люблю. бо Мені комфортно крокси топ. Ти любиш булочки. Звісно, крадамони. — Так тоді їш ці булочки, і не парся. Ти завтра помреш. Або коли-небудь ти помреш. І все така, типа, прикинь, ти стоїш, тебе машина збиває, і тебе одна секунда, ти така б... Бах! І тебе збило, може таке, я навіть булочок не поїла. Ну, що ти ти поправився? Ну, клас. Якою ти не була в вазі? В чому там не була одягнена? Я скажу, що ти клас. Бо ти класно розумієш, і все боже. Це так це так приємно розумієш? але не всі люди, як ти до цього ставляться. Так, Треба вчитися цьому. Я розумію, а що ті, хто не ставляться, ти ти крети ж креативна індустрія. Як ти можеш на соціуму ще на нього дивитися? Ти, ж, ти маєш бути просто а, а ти взагалі, от стіна в тебе до хейту, ти ніколи реально не зважаєш на якісь Зважаю. негативні. Мені коменти? кажуть, ти дебіл, я такий. <світ> <світ> Пішов далі і все. <світ> мені мені боляче, мені вчора мене обвиняють, що в мене російськомовний сайт. Знає, типу. До речі, про, про про срачі в Твіттері. От Та мені... це, да, ну... Ж. Ти, ти до речі, як реагуєш на це токсичне середовище? Тому що один з останніх срачів про Олів'є там вирішували, да. чи... Так, так. чи треба, щоб в тебе Кремль там перед очима стояв, да, коли да. ти? Циш чи ні, ти взагалі що? Я не по ну, звісно, це ж ну, це, це просто ограниченість мишлення. Ну, як ти можеш людині донести, яка таке говорить? Тому, коротко, людина, яка свідома, такого ніколи навіть не скажуть. А людина, яка несвідома, може таке сказати, і ти, їй, щоб не сказав, вона те ніколи не зрозуміє, бо, типу, ти на іншому рівні їй щось пояснюєш. І виходить така, ну, ти просто срач піднімаєш, але ніхто ніхто не зрозуміє нічого. І ти, якщо людина каже, що Олів'є це Кремль. У ну, мене Кремль перед головою не, не, не з'являється. Ну, що? Ну, ну, це типу, означає, що я буду вірити в свої цінності. Мені пофіг, що це е, вбиває мою країну, мені пофіг, що я не корелюю це як Радянський Союз з тим, що зараз іде війна. Бо типу, це не має значення. Типу, як яка різниця, тільки в іншій формі. І ти кажеш: ну, ви серйозно? А потім мені пишуть, я, ну, я написав коментар, мені написали, що там в тебе на сайті є, є там куча-куча всього, почало мене срать. Ну, і мені так типу. Я просто написав якийсь коментар, типу, що я думаю стосовно чого, а в кінці написав. Ви думаєте, що я за Росію, типу, чи що? Типу, я ненавиджу все російське. Все. І мови, і все. І то я люди все на мене пишуть і І Мені трошки, знаєш, мені обідно, Але дивись. Так, каже, що дуже багато українських бізнесів вони зумисно, типу, в них на сайті є українська. Російська мова досі, типу, для. У мене російська мова не для російських мовних людей. Для, я розумію, для українців. Ну, звичайно, я ж я хіба винувати, що ці українці, які вважають, що Кремль, кутизів олів'є немає проблеми. Потім вони шукають як приготувати котлети. Вони російською мовою шукають більше б я не знаю, ну половина людей в Україні спілкуються російською, а ще більше людей шукають в гуглі російською мову. Я не хотів показувати статистику, скільки людей в Україні шукають олів'є більше ніж в Росії. Рецепт олів'є. Ну звісно, це може загуглити просто російською мовою. І ти типу, даєш людям шанс, вони російською мовою заходять на твій сайт. І вони, коли зайшли на твій сайт, вони мають змогу подивитися, що існує шпундра, існує українські якісь страви, хоч ти хоч шанс їм даєш, ти їм даєш перевірені рецепти, а не на ру і всі інші. Якби вони шукали українську, не було б жодної ще питання немає в цьому. І в цьому фішка, в цьому така тоненька, тоненька модель. Але українці завжди відрізнялися тим, що вони самі себе ну, це колись був Святослав, такий був у нас ну, князь, він да. придумав таку фішулю. Що, коротше, він він створив створив рейтинг типу князів. І, типу, якщо ти зараз на горі, потім тебе вбивають, то ти, твої діти й стають ідуть вниз. Вони, типу, займають десяте місце. А то, хто на другому стає, типу, столицею князівства. І таким чином, я прикинь, ти все життя був. В палаці жив, був типу, дитиною князі, твого батьків вбили, а ти йдеш на 10 місце. І що ти робиш? Ніфіга себе, ти береш батяну всю зброю, йдеш, вбиваєш тих, хто на другому місці стаєш знову на першому. І, і ми так привикли: якщо мене хейтити, якщо мене хейтити, мене людину хейтити за якусь проросійську, там щось там якесь проросійську позицію, це найтупіше, що може бути. Ну мене 100 і 100. Я займаюся мільярдами соціальних проєктів безкоштовно. Я борщ вніс в ЮНЕСКО. Я там знесу ці пам'ятники Пушкіну і всім там все пороблю. Куча куча всього. Я зроблю все, щоб Україна була Україною. Я, у мене український YouTube, український сайт найбільший в Україні перший сайт української мови з рецептами. Мільярди всього. Мені кажуть, що ти російську мову не відключив, а що ти. Що взагалі ти зробив? Ну, ти таке не можеш, ну, ти не хочеш ця, ну, нічого не робити. Тому хейт це боляче. Але це таке боляче, ти просто треба слухати цих людей, їм боляче, розумієш? Вони хейтять, бо їм болить. Я тобі мені не болить, тому я тобі скажу, ти гарна. А коли мені болить, я скажу, ти жирно, бо мені боляче. І тому люди, які роблять хейт, їм погано. І ти, люди, які роблять, хейт, треба їх обіймати і казати — ну давай ручку, я тебе обіймаю. Ну, так, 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 все хорошо. Я, я, ти, Жень, ти гамно. Дякую, Котів, тебе все добре. А, повертаючись до теми ресторанів, хотіла тебе запитати, а як ставитись до того? От є люди, ми, наприклад, робили там епізод з Анію звертайло, і вона розказувала про ситуацію, коли як бізнес переживав момент, коли в них знайшли там в яйцях. І були люди, які там під випуском написали: Я ніколи до вас не приходив, але після новини про те, що колись там у вас таке знайшли, я до вас ніколи і не прийду і нікому не раджу і там ну, такого так. плану. Коментарі. Лас. Як взагалі ставитись до таких відвідувачів? Чи ну як можна перевиховати там? Е... Не треба нікого. Ти дивися на, на каси кожен день. Тебе нормальні каси. Що ти сильно переживаєш? У Ані завертали, по-моєму, все вообще добре. Що не прийде людина, не прийде людина. Пока. Ну. Но, але все одно було достатньо неприємно. І вона казала, що це була там один з там, таких депресивних епізодів сильно в її житті, який змінив. Бачиш, люди реагують прізному. Ну дивися, тебе ну Ульнаш не було в неї роботи просто. Ну, мабуть, не було запари. Знаєш, коли тебе запара, ти коли робиш багато роботи? Та я, не думаю. Ти такий, такий, я, я тобі точно кажу, ти не встигаєш навіть про це думати, про цей хейт. Я от зараз згадав про сайт, я й забув про нього. Вчора там щось, я такий, а я, я тіпа, ну, коли тобі є чим занятися, тобі немає часу депресувати. Ти такий, я подепресую завтра. Зараз я оце-оце зроблю, в мене подкаст, зйомка. Я такий, ну, ну ти від тебе є сервенелос. Ти понятне, ти зробив всі дії, визвав ДПС, ну, десант станцій, все перевірили, підтримуємо компенсацію людям. Зробив зробив все, що ти можеш зробити в твоїх силах. Перевірив все, там, переналаштував. Все, супер, ти зробив всі, всі речі, щоб виробництво було безпечним. Далі, да? Да, все. а те ж, люди пишуть. ну, Проте люди, які пишуть, це не люди, які роблять. Люди, які пишуть, це така окрема магія, знаєш, така, я не пишу щось, ти таки, я тобі Люди, щось... Люди, які найчастіше пишуть саме негативні коментарі. Та нічого, вони, вони кажуть, я не раджуся і я нікому не раджу. Типи обійми його і поцілуй. Каже, котяка, давай, я тобі, може, передам, я є, я є десяток, штук, хочеш. тебе обійму, що не так в тебе в житті? Ти прикинь, що їх треба жаліти просто. їх треба... Це люди, ну, люди, яким погано в житті. А ти не ще є, обр... Прикинь, людині, якій погано в житті, ти на нього ще ображаєш. Чи на неї? Ну, це ж вообще, ти, ти виявляєш, який ти Галіма, якщо на цей хейт людина починаєш хейтити, і в неї і так проблема величезна в житті. І ти їй про тебе допомогти їй, а не продовжити цей хейт. Ну, Мені здається, що, ну, чесно, я Аню розуміла в тому моменті, коли вона розказувала, як вона сильно переживає. Ну, Можливо, є, просто... є ж люди, які по-різному реагують. Конечно, Хтось менш резистентний до такого хейту. Um... Мені знаєш, що цікаво, ти розказуєш, і, і ми знаємо, що судячи з того, як ми з тобою домовлялись, твій графік реально розписаний посекундно, е, на кілька місяців вперед. А от про що думає Женя Клопотенко, коли залишається сам з собою? Чи не, ну Ти даєш собі якийсь час порефлексувати, подепресувати, реально поплакати? Чи робота це такий, ну може бути таким видом ескапізму від особистих е, роздумів? Я думаю, постійно я з тобою спілкуюся, думаю, ти думаєш, я з тобою не думаю? Я маю на увазі наодинці з собою, коли в тебе немає там ніяких справ, і такий, так, зараз я зупиняюся. Ну, давайте типу, повідрефлексуємо, а я там в правильному напрямку йду, у мене все з собою. Та добре. я з тобою можу зараз це продумати. Хочеш? Ну, я... Ти можеш подумати об мене, а об себе ти там можеш сам це подумати. Ну, можу. Чи тобі не треба просто такі періоди. Я можу в процесі думати про себе. Тобі реально не потрібні періоди залишитись на одинці. Ну ти залишиш на одинці, такий. Пшо. Такий, треба прибрати щось, мабуть, чи посидіти, чи полежати. Чи нічого не робити. О, подивлюся, як ферма Кларксона. О, я зараз поїду і зроблю собі сосиски. Або, блін, так все херово, це таке. О, ні, все нормально. А потім от, уяви, ти йдеш в душ. Так. Ну, ти ж ходиш в душ? Очевидно. Ну, я не знаю. Ти так гарно виглядаєш, можливо, ти в душ не ходиш. Ти ходиш, йдеш в душ, я в душі думаю про 17 проблем. Про те, що у нас м'ясо не буде готове в срок. От я сьогодні думав, що ми не встигнемо м'ясо. Потім подумав, що мене так постригли, сьогодні будуть мене знімати, а потім я згадав, що Настя сказала, що я там кое-що взяв, а я про взяти взяти з собою. Я такий загрустів, що я це профтика взяти. Потім я хотів типу, поспати, ніхто я такий втомлений. Я потім думаю, та не втомлений, а Потім думаю, о, зуби, почистив зуби. Якось не до кінця почистив зуб, він такий щось болить, а потім а, ні, не болить. А потім я подумав про те, наскільки я одинокий, а потім наскільки я не одинокий. є щасливий. Поми... Одягнувся і пішов. Я думаю про просто... Я думаю про це все рефлексую в душі. Мені не, ну, коли я лишаюсь один, ну я тіпа, то, так як зараз. Я всі зникнуть, я буду теж саме робити щось. Можу говорити, можу в телефоні бути. Ну розумієш, мене, мені, не треба, мені не треба якийсь окремий час для того, щоб щось там думати. Я, я, можу, на, бути на, я можу з тобою спілкуватися, а думати про щось інше. У мене, тіпа, я можу бути наодинці сам з собою, навіть будучи з тобою. А, ти не відчуваєш, ну, типу, чи не б'є по тобі там, ця одинокість, наприклад? Ну, коли ти не в стосунках, наприклад. Я не ненавиджу не стосунки вообще. проти стосунків. <гум> Серйозно. Ну, Чого? Бо я щасливий не в стосунках в стосунках, це, типу, ну, якась взагалі. Вообще... Ти жодного разу не був щасливий в стосунках? Та був, ну ні, ні, ні. Ну щось там було інколи. Але в цілому ні-ні не ні, ні, Ну я типа ні я ні, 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 ніколи стосунки вообще. Слава Богу. Я тобі... Понятно. Слухай, ну Потому, стосунки це типу такі, ти, ти, ти наче з людиною щось. Прикинь, бачишся кожен день. і такий. Тебе це напрягає? Як діло? Прикинь, у нас би було інтерв'ю з тобою кожен день. Уяви, що через два тижні, про що б ми з тобою говорили. Слухай, ну просто знаєш, є ж, можливо, ти, як це називається, avoidant attachment type. Коротше, читала книжку нещодавно, є а три уник, типи. Це уникнення да, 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 близькості. Так, може, в тебе просто такий тип. Може, мене такий просто тип, хорошо? Ну, дивись, опиши мій тип, якщо хочеш, описуй. Я буду описувати свій тип. Запитуй, може, ти це аналізував? Реалі я не знаю. Але мені здавалося, що ти коли ти залишаєшся на одинці, я особисто думаю глибоко про там екзистенційні питання. Ну щоб знати про себе якісь штуки. Я про це ну, думаю кожен день. Я тобі можу розповісти, як працює всесвіт, які існують психологічні речі, які книжки там психологічні. Я, психолог, я ходжу с... до психолога, да, я спілкуюся. Я спілкуюся з філософами. Я, я багато всього. Я типу думаю про екзистенцію. Навіщо людство існує? Воно не має сенсу існування, ти все одно помреш. Чи можете відчувати те, що ми говорили вчора з однією з дівчиною про те, надгробний камінь? Вообще, ти читала, про що там написано? Це написано людьми вже про ту людину. І інколи люди пишуть там про себе, інколи пишуть про ту людину. Уявляєш, а ми говорили про те. Що смерть і весілля це два моменти ритуальності. Я не ці два моменти, але мені донесли що це важливість, наче прощ... такий ритуал, прикольне прощання, типу наче останній шлях, щось таке, типу, перехід з одного стану в інший. Я про це все думаю, багато про це думаю. Ненавидиш так... весілля? Звісно, це ж ну, ненавич весілля, бо в мене всі мої досвіди весілля оці, в селі, там, щось це просто є похорони для мене. Це всі збираються, плачуть, потім бухають в гамно, якісь щось там щось плачуть. Чого ви плачете? Що? Ну, бо людини нема. Більше, ну, нема людини більше. Да. Ну, я поплачу, пожалію себе, як і буду без цієї людини жити. Люди самі себе жаліють, коли людина помирає інше. Мені це неприємно, це, але для когось це ритуал. Сказали, це жалість погано відчити. Ну так, да, але для когось це ритуал. Мені пояснили, що типу, це прям ну, ритуал і такий, ну, мабуть, та, що в цьому є. Людям треба поплакати, щоб це прожити. Я подумав, ну клас, я з цього точки зору не думаю. Тому мені не треба бути одному. Я можу... Ми навіть зараз можемо з про це поговорити. Я можу просто їхати в машині. Дивитися на небо і думати про якісь речі. Але мені, мені, мені ці всі питання, які я вже сто разів всі обдумав, мільярди разів з різних сторін. І мені не треба бути одному, щоб такий. Щас подумаю про те, що я буду робити далі. У мене є блокнот, я відкриваю блокнот. Ну, а так. Ти кожен день ведеш якийсь запис? У мене там сумасшестя, да. Я відкриваю блокнот, я все, що говорю, записую. У мене там написано, що треба сьогодні зробити. Я такий, хочу. Собі там, купу, щось там, щось я хочу, наприклад. я я хочу, забув, я не пам'ятаю, що хочу, хочу. Е, наприклад, там, нову квартиру. Бачиш? Я ти записав: шукати нову квартиру, напишу потім як задачу, беру і роблю, потім я уявляю, яка вона буде. Я, це, в процесі я сиджу в офісі, це я, як, я, коли я працюю. У мене ж роботи як такої немає. Я, ну, нова, що Я сам власник всього, що є в мене. І тому я можу сидіти. Просто... Робити записи. — І я роблю ці записи, це ж я як я рефлексую. Я можу сказати, в офісі не трогайте мене, бо... або хай всі там щось бігають, а я просто записую, і я в той момент ч -ч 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 думаю, рефлексую, як це відбувається. І, ну, оце моя... Я, я не один з собою можу бути постійно, як коли багато людей. Я, ж тому, я тому і тіпа, на телебаченні, тому мене знімають камери постійно, бо мені... я готовий бути, наприклад, голим стояти перед тисяч мільйонами людей. Блін, ну, мені немає, я... Як, мені це, абсолютно, ви можете мене знімати в будь-якому, будь що я, б я не робив. Якщо ти навіть зараз, зараз прийдеш і я буду мастурбувати, і будь камери, я в принципі скажу, Окей, знімайте мене. Ну, мені немає ось цього якогось, знаєш. Що мене зараз знімають, чи щось я маю грати. Я просто так живу. вимкнеш камери, я такий самий є. А, як в тебе почалася історія з терапії? А, ну тому що останні, останні кілька років є привічники, тому що це типу на модна одна хвиля, яка Терапія? прийшла. Да. А є люди, які такі: я ніколи не піду до психолога, я не допущу, щоб якась людина керувала моїм життям і поради давала. Я думаю, що тут немає жодних, хто слухає цей подкаст, який вважає, що це фігня. Просто треба знайти свою терапію. Я пішов на терапію, бо ми поїздили років шість назад. З моєю колишньою директоркою на, <ріху> на яхті. В Італії. Ну і там було кучу. Ну, ну яхта майже багато людей було. Ну, це такий, як тур був, наче я там був. Mm -hmm. Ну, я наче по Італії ми їздили, я там щось показую місця, де ми. І ми там просто бухали. Ну там, типу, на яхті всі бухають постійно. Але... Ми бухали як так набух... набухувалися. Ну, як, бо там в каюті сидиш, потім прокидалися зранку, а ти по центру моря нічого не відбувається. Нікуди. Як... Ти як ліг, так і заснув в морі. І знаєш, що всі продовжують робити. Бухай далі, і ти далі бухаєш, а потім третій день ти прокидаєшся. І такий: ми нікуди не поїхали і далі бухаєш. І моя медичка каже: тобі треба штику, а я там щось. А ми там просто була гарна компанія, ми там чудили, ми там нереали. Наш буває такий, що несеться, просто якийсь. І воно прикольне, бо там всі в цьому вайбі, всі, а вона була не в цьому вайбі. І вона сказала: Жені, по-моєму, це було щось, ти вже через чур якісь кордони, щось там переходиш, піди до психолога. Я такий. Ну, типу, Давай попробую. Ну і пішов до одного психолога, потім до другого. Але ну мене це все психологи мене бісять. Але ти ходиш. Ну я пішов, я знайшов вже психолога, який мене не бісить. Це має значити, що я прийшов до цього психолога і сказав: дивіться, давайте не капаємося в мене в дитинстві, в батьках, дивіться, мені не інтересно, а як ти себе відчуваєш зараз? Я кажу, мені це не У мене є 10 занять, Ми це вирішимо. Каже, ні, ну треба 30. кажу, Ну за 30 занять вирішимо, і канець, кажу, більше не бачимося. Понятно, я рахую на кожну нашу зустріч. Так вона там розписала, якісь питання, поставила, кажу, тут отак, отак. Немає цього. ти думав, протест з цього сторони. Я кажу, навіть не починайте. Я не буду вкопатися в цій Я три роки до психології, кіоці мене, а ти думав про те, що це батько? Ну, батько, що ж думав? Уяви себе, як ти стоїш маленький перед батьком, уявив, пошли його, послав, все, все, заплатив гроші да? до наступного вівторка. Що, чим вам запам'яталося сьогодні, ти такий, «Пожалуйста». ну, Ти такий ходиш до цих психологів і думаєш, Виходиш з депресії. У мене була така терапевтка. Я прям виходно, така, я не зрозуміла, за що я тільки що віддала гроші, чого мені гірше? Алло. Я тобі кажу, так постійно ти виходиш, якщо глибоко ти глибоко перефіксував, ти ж потім думаєш, піду щось. Ну, реально, треба знайти, свого... треба знайти якийсь підхід, просто є різні ці психології. ХПТ, просто... схемотерапія. Да, так, та, типу, є якісь просто пошукати. А, а в цілому, дивись, всі помруть люди. Просто ти помреш точно. Це, типу, факт. Можеш, в принципі, не паритися. І просто помню: ти не заважає, якщо не заважаєш нікому іншому, ось ще роби, що хочеш, може, десь до психолога і не ходить. Бо психологи часто це витрачання грошей. Це просто в пусту. Ти купуєш індульгенцію на те, що ти стаєш кращим, а ти ніхера кращим не стаєш. Але якщо нравиться людям, є люди, які люблять копатися в цьому. Боже, є, в мене є з ними, які просто. О, я зрозуміло, що в сьомому класі я не себе повела неправильно, ти так. Зрозуміло, да. Ну, Ну, така, я ще тепер коли підеш, що в 6 класі ти зробила неправильно, і ти така. Ну, є люди, яким це подобається, це ж класно, але мені не цікаво це. Ну, типу, точно ж весь життя своє, щось робиш, а потім конець. Отак. І ти так, все, все не буде там, ну може там щось і є, ніхто не знає, але в цілому, ну, це все люди, люди замарачується дуже довго, щоб потім померти. Прикинь, Розбираються в собі, щоб померти. Блін, я тепер після нашого подкасту буду тепер про це думати. Так реально ну, заморочуватися, що померти. До речі, якщо хочете підібрати психолога, який вас не бісить. У нас є друзі та е, да, платформа з підбору психотерапевтів. Розмова так, що е, по промокоду по-своєму у вас 20% знижки, опис під цим відео. І дай ребята йому ну, допом... реально психолог може допомогти зробити життя якісніше. Може, ну можна просто можна з ним просто говорити. Інколи просто не треба очікувати від психолога, що ти, типу, вирішиш свою проблему. Це типу, кожен має просто ну. Собі дати відповідь на що, що ти психолог, і потім знайти гарну, я думаю, що платформа допоможе. Я думаю, що знаєш, буває, коли ти приходиш і тобі просто треба об когось поговорити, це ну, так не працює. Працює, чого? Блін, реально, ну тобі подобається ну, те, про що ти сказав. Я приходжу і говорю про те, що пам'ятаєш, мій тато в шостому. Ну, комусь класі, це вона... подобається. Це процесінг називається. Є термінологія, тобі не подобається? Не ходи. Кому... Не... Комусь подобається, прикинь, людина заробляє гроші, приходить до психолога, і ну, щось там відбувається. Ну, кайф. Ну, мені треба, щоб мені, знаєш, інструменти. Я... А медитації ти практикуєш, до речі? Звісно, я ж готую. Це медитація? Ну, звичайно. Ти якось нарізала кілограм цибулі? Ну, кілограм ні. Ну, для когось прибирання теж це медитація. Я в час прибирати почув, мені так висяк кайфово. Да? У тебе немає треба... не прибиральниці? Є. Ні, Я просто прибираю після мене. Я то, то я думаю, що я прибираю. знаєш, Це як діти грають, діти там щось роблять, і вони думають, що вони там ресторан відкрили, а потім ти думаєш, що це ігрушечне. Ні, Мені подобається сам процес. так. Мені, просто я дуже активний, маю дуже багато енергії, тисячі тонн у мене енергії просто воно звідкись йде. Ну, до речі, є, думаю, ну, є думка, що в мене щось з гіпофізом не ти. Надо значить на аналіз гіпофізу, це я вже мені речі. сказав. Да. Ну, є ж цей рдух, та, цей синдром гіперактивності розконцентрований типу да, у гарній. Да, да. Може... Це не мене, не мене. Я думала просто колись. Я про себе так думала, може, в мене колись така штука? Метелик, метелик. Ні, це не в мене. О, лампу, у вікно написано, добрий день, продовжимо. Ну, добре, в тебе якась інша. Ну, Розкажеш, як гіпофіз, да, Дуже прикольно, що просто в мене багато енергії, ти коли прибираєш, ти так, типу. Ну, це якраз стан, ти такий, тебе все, тобі треба щось все палити, ти гориш, і ти, ти стоїш горячим. Раніше я загорався і летів, летів в життя. А тепер я загораюсь і такий. Про трусті. Слоудан, да? Тикий, ну, я ви, уявить, типа, як наш щось таке, якийсь гарячий супергерой, він не літає, нікого не буває, просто там. А ну як в Дедпулі, бачили в Дедпул, наприклад, That's він right. такий супергерой, він там щось там яєшню жарить. Я, такі я, типу, знаєш, мені там два меча, я зараз буду там щось робити, зміню світ. І такий та -та -та, тарілку помию, па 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 Наріжуть це і це дуже прикольний стан. Ну. Мені здається, що якраз таки в тебе є така ця амбівалентність. Типу, я про те, що в тебе є якісь масштабні цілі, типу, попереду, і тобі типу, немає часу з одного боку думати про те, що відбувається в моменті, а потім такий, ні, ну про це треба подумати, налагодити. ай, блін про масштабні цілі, які в тебе стоять, такі супер, супер топ масштабні цілі. Я хочу впливати на курс валют в Україні. Я хочу налагодити експорт, експорт, експорт що наша земля щось вирощувала, а потім це продавати за кордоном для того, щоб чим більше грошей, чим більше грошей Україна буде віддавати, ну, товару буде віддавати за кордон, тим більше буде вона отримувати грошей за кордону. Чим більше, більше вона буде отримувати грошей за кордону, тим сильніше у нас буде економіка. Чим буде сильніша економіка, тим у нас буде більше грошей у наших людей. Це раз, буде менший курс валют. Це два. І тому я хочу це номер один: запустити величезне ну, як, щось масштабне виробництво, яке принесе в Україну багато, ну, багато грошей. Продавати те, що в Україні є цінністю, а ще про це не знає, по типу копченої гроші по Типу ароматної нашої олії, ще якихось речей десь туди. Ну, це, е... Варення, не знаю. Варення. Це... Не не ем... це те, що я хочу раз. Друге, я хочу змінити. ну, Я продовжую зміну шкільного харчування, я доб'ю, щоб вона вже була типу, зафіналена, ну, прям супер-супер крута. Прям... А урок, до речі, в ти, там, не Ні -ні -ні. планував. Ну, типу, щоб люди ну, розуміли, що. Ні, Тікток, я зробив Тік-Ток. Це набагато зрочні ніж урок. Можливо. Ну, такий сучасний інструмент. Я хочу зробити. У мене компанія моя, яка ресторанна, вона буде. У нас буде франшиза по всьому світу, ми будемо продавати по всьому світу, будемо продавати, ми вже зробили франшизу, бо зараз будемо так, щоб. Не як Макдональдс, але ресторанів там 50-100, щоб було. Хочу, щоб українську кухню знали в світі. Я хочу знести всі пам'ятники в Києві. І стати прикладом, щоб показували люди, як ну, пам'ятники радянської культури, я це зроблю. Просто візьму їх всі позношу, там, кудись повідвожу, щоб у нас була очищена оця, наша країна була очищена від, від радянського минулого. Я хочу. Зробити так, щоб моя кампанія, компанія під назвою Євген Клопотенко. Там це бренд. У мене є такий компанія, що там у нас є івент-агентство, і сайт. Ми зробимо такий ну, типу, ми, ми відродимо житній ринок, ми потім зробимо напрямок там для того, щоб кухарів побудуємо школу кулінарну, ми побудуємо багато різних речей, Я хочу, щоб мій бренд робив величезні суспільні зміни. Він і так це робить, але зараз на такому масштабному величезному рівні. Який важко навіть уявити. Це моє бажання. А ресторанни, моя компанія, яка з ресторанами займається, ми будемо розвивати весь світ і, і вчити його українською мовою. Не українською, а українською кухню. В принципі, це на найближчі три роки має такі плани. На найближчі три? Ну, так, так. Десь я тобі кажу. Звісно, ну, ти бо... все знаєш. Да, да. Ну, ти, ти вже мене просто навчив, як е е треба бачити. А коли ти залишаєшся на одинці, які книжки ти читаєш, або який Кулінарі. фільм можеш залипнути в тебе? Ну, а є якийсь контент, який реально не пов'язаний з кулінарією? Ну, це такий там, для тебе ескапізм, тобі Наві... подобається, <плес> не знаю. Навіщо? Дивись, наприклад, я читаю художню літературу, мені там сумно, я люблю почитати Фіджельда. Мені, наприклад, від цього кайфово, або, не знаю, інший настрій. Я піду на Netflix і подивлюсь якийсь італійський серіал, знаєш, просто топ-10 рекомендованих. Я така включаєм, зараз та краще. В тебе є якісь такі штуки? Я намагаюся дивитися все про їжу. Мене так воно збуджує. От Ферма Кларксона не бачила. Тут такий, прям про їжу. Джеремі Кларксон. Це прям. Кайфушка така взагалі. Там вчора я серію, там, де вони єнотів вбивали. Це, чи, не, Бобрів, чи не Бобрів Ну, це таке, блін. Ну, там... Це мені подобається. Там теж навколо їжі. Там ще ну, якщо дивитися, про супергероїв роблю. Ну бо я ж типу, ну мені подобається, коли супергерої літають, тільки пів-пів до помасштаба. Марвел чи дісі? Ну Марвел, звісно. До повномасштабного вторгнення я ходив кінотеатри, Зараз я менше кінотеатри. Тому ну я можу подивитися, в принципі, будь-що. У мене були друзі, я з ними там довго до товаришував. Вони любили про це голодомор, про війну. Це ти, блядь, подивився фільми такі є. Ну, якщо це українське кіно. Ні, ні, не українське, ти, там, ну, список, список Шиндлера ми подивилися десь рік назад. Uh -huh. І... І ти сидиш, думаєш, блядь. <ріст> О, так сидиш думаєш. Ти серйозно кухня, ферма Кларксона, це хер? там, де вони вбивають єнотів, набагато прикольніше. Ну, я не... ну, ти думаєш, ну, там, там є глибина. Є, але я, ну, що, я тепер хочу померти. Чесно. Ну, я чесно, я вважаю, що я не заслужено живу в цьому світі. Є люди, які прожили таке. Я, Короче, це я... хлопчик там в полосатій піжамі, оці всі штуки, ну, це не для тебе. Та да, на, типу, ну, так це, ти уявляєш, те, те. що люди, які які проживають страждання, ти після цього тобі треба себе зібрати і жити далі. Я... Нащо ти це дивишся? Щоб поважати це? Я поважаю абсолютно. Але щоб що, прожити емоції страждання? І відріж собі ногу, не знаю, збалить собі, поріж руку. Ну що-небудь постраждай, піди, сіль, потім сипне. Ну, на що це дивиться? Напевно, артхаус це не твоє. Артхаус є прикольний про кухню, там, де людину їдять, я бачив. Дуже прикольний Це французький, типу повар, вор і жона його любовник, якось так називається. Ва там таке. А ну прикольний артхаус. Я можу дивитися все, що заводу. У мене немає якогось, але мені подобається комедії, щоб сміятися. Я зазвичай дивлюся, коли сам наодинці сам собою, я дивлюся кожен день, дивлюся політичні новини. Я дивлюся про якісь смішні випуски. Там, типу, я дивлюся там телебачення Торонту, дивлюся просто, щоб бути в курсі того, що відбувається в країні, бо я хочу міняти країни я міняю країну. Я, в принципі, ввечері можу півтори години дивитися просто про новини з фронту, про ті, які там, типу, приймаються рішення на, на світовому рівні. Оце я подивився і такий: ну, кайф, все, можна спадки, і спиш. А фільми? Ну, я якось останні два роки початком повномасштабного вторгнення фільми. Ну, майже не дивлюсь. Ну, от мені якось з фільмами щось. Не заходять? Ну я не знаю, ну якось мені. ну, тіпо, Я можу подивитися фільм, а можу не дивитися. Коротше, ти реально все, що пов'язане з кухнею, тільки глибоко відраксувати. У мене всі книжки, 150 книжок, у мене всі про кухню. Я прочитав своєму життю десь тільки п'ятниць, не з кухні пов'язані. А все інше? Так? А так а нащо ти читаєш? Нащо тобі читати? Не, не про кухню. Ну, я не знаю, ну, є професійна література, але там, під час художки ти ж відпочиваєш, це теж спосіб замислитись, задуматись. Мені здається, для людей там, творчих професій, це теж м, якийсь ґрунт для відкриття нових горизонтів. Ти ж можеш щось відрефлексувати, сценарій, написати. Там. Ну, я і так все життя думаю. Можна, я не буду думати колись? Я дозволяю. Ну дякую. Тому коли я читаю книжки, треба опять думати серйозно? І такий ескапізм із думать-вдумати. Можна ескапізм із, із думати куди-небудь, як кротів вбивають. О, прикол! А ще я купив себе вініл. Можу поставити вініл, а там дю дю, дю що грати такий. Слухай. Таке прикольниче. Ну, а можна пити вино. Я вчора купив 12, бут... 12 бутилок вина натурального. А куди ти ходиш? Саботажвань? Я купив 12, там все, що можна, бо так? мені треба в ресторані виновити натуральне. Я думаю, як, ну що, як я проведу устав? Відкрив всі, всі пляшки, з вином і проводи, собі строю дегустацію, да, це фігня, це буде продаватися, це не буде продаватися. У ну, мене це вдома, я такий нічого не прибрав, стоїть там на столі куча не такий. Ти, а ти з ким був? Я кажу: ну сам, ну, знаєш, там, там 25 бокалів, думаю, ну, потім приберу. Одним словом, отаке мені нравиться. Угу. Ти сам собі самі ліє. Я сам собі взагалі все. Це класно. О, до речі, це важливий поємт, мені здається, про самодостатність, тому що і в стосунках тобі може бути класно з іншою людиною, і тільки тобі, коли класно, самому собою. Кайф, то це, це дивись, але є проблема. А ну? Я, значить, лягаю спати з дівчиною, а дівчина каже: ти, тобі завтра на котру вставати?» Я кажу, ось він я поставлю будильник». Я кажу, ти став, але я також поставлю. Вона каже: нащо, я тебе розбужу? Я кажу: а якщо ти мене не розбудиш, то виходить, що ти виновата, правильно? І я буду на тебе злиться. А так дивись, ти став, якщо хоч будівник, а я сам поставлю. Якщо я просплю, я буду виноват... злиться на себе. Ти ж не щоб я на тебе злився? Ну, це правильно. Ну ти прикинь, я вже не дов... ти прикинь, як мені довіриться іншій людині. Ні, ну я, я просто не помітила нічого неадекватного. А Фрація. я тобі кажу, що, тут, типу, що я не можу людина, каже, давай я куплю сьогодні продукт і приготуємо. Я кажу, ти ж купиш херню? Давай я їх сам куплю, і людина, людина біля мене не може нічого робити, бо все роблю я сам. І в цьому, типу, треба, щоб людина, яка біля мене могла, типу, розслабитися, бо я буду все робити. Оце тоді кайф. боже на навпаки, класно, коли хтось за тебе купує продукти. Все я можу робити, тільки не власні куди. Я буду купувати продукти, робити, все, все. А ти просто не знаю, що хочеш робити. От така людина, Женя, Клопотенка. Жень, скажи, давай на останок якусь таку знаєш пораду, типу, якийсь милстон людям, які шукають себе типу в кар'єрі, або останній такий поінт. Та по перше, що... не бід мозок. Мені, я, я хочу це запам'ятати. Так, да, будь собі ласка, займайся просто, роби, що хочеш, і знай, що ти помреш. Чесно, я тобі, чесно слово кажу, це просто факт. Ти помреш і подумай, от я зараз, типу, щось буду робити, я, типу, помру. Така, хм, це нормально, що я це роблю? Ти так, і просто з цим порівнюй все, І тобі буде набагато легше все в житті робити. Тобто, ну, немає сенсу в житті, розумієш, що сенс. Ти сама надаєш сенсом, чому я Я сама його собі придумаю. Ну. Ну, це моя точка зору. Тому це не перше. А друге, як, як обрати те, що ти хочеш. Слідкуйте за своїми почуттями, і, і ви вже все вмієте. Це те мій меседж, який я тобі насправді доносив: що тобі не треба їхати, вчитися нічого робити, ти вже все вмієш, і ти вже готова зробити своє найкраще те, що ти можеш коли-небудь зробити. Тож, тобто, грубо кажучи, якщо ти не знаєш, ким ти хочеш бути, ти вже хтось є. Тобі треба просто дослідити цю штуку. А досліджується воно дуже просто. Піди попрацюй три дні без вихідних, там, чи там, тиждень без вихідних, і в кожен вечір в тебе буде з'являтися нова фі... Ну, Чим більше ти будеш втомлюватись, тим більше організм, тіло твоє і все буде тебе відводити в, в те, що ти любиш робити найбільше, там, де ти найбільше кайфуєш. І ти просто ти, от, коли дуже втомлений, ти почнеш робити те, що ти хочеш. Дивися фільми, значить ти точно любиш фільми. І значить, подумати тоді про фільми. А що саме я люблю про фільми? Чи знімати, чи купувати, чи організовувати, щось якось так. Якщо ти любиш просто прогулятися, подумай, що ти любиш спостерігати, що може бути пов'язане з тим, коли ти хочеш просто пройтися і подихати? Можливо, дихання, можливо, щось з цим пов'язане. Коротше, треба просто втомитися, і потім організм вас, ваш тіло буде давати і мозок вам найприємніше рішення, і це ваша суперсила. Це ваш дар, це ваше вміння. Просто треба правильно його розглядіти, вліво, право покрутити. Я завжди... Я вчора я цілий день готував ми з Настю зняли 16 рецептів. Потім я поїхав ввечері. Мене там попросили зробити якусь вечерю званю. Це ми до сіми знімали. Я ось з пів до десяти. Я робив звану вечерю. Наш я буде настю вдома, готував собі. Я з наступ до часу я стояв і робив ковбасу собі. Я зробив півтора кілограма ковбаси. А значить сі... ковбасу? Ковбасу. Прикинь. Типа ну не варіант тобі після званої вечері, я не знаю, як знаєш, ну, на Макдрайв там заїхати. Щось, Ні, знає, так це ж кайф, і так, мені подобається. Я розслабляюсь так. І так само я просто зробив своє своє хобі, свою роботою. І так само кожна людина вже точно знає: в кожній людині вже є набір тих функцій, які, е, в чому ти найкращий або ти найкраща. Треба просто дослідити, коли ти втомлений, все. Не треба питати ні у кого, хто ви послухайте себе, і точно рішення буде. А якщо ви займаєтеся і вам здається, що ви займаєтеся не тим, чим ви хочете, також втоміться, прям дуже втоміться, і потім ви відчуєте такий кайф, що вам душа. Підкаже хто ви і куди вам треба йти, а потім просто це робіть без кінця: не читайте літературу, читайте лише те, от їжа і тільки про їжу, все навколо їжу, історія їжі. Якщо вам подобається математика, все навколо математики, як жили найвідоміші математики, психологія математики, і ви будете купатися в цьому раї все життя. Навіщо ще щось, якщо ви знайшли свою любов? Навіщо вам вивчати кон'юнктурний мас-маркетов маркетингові стратегії? Якщо ви любите математику, вивчити, чому двійка це двійка, чому одиниць. Цього цьому одиничка двіка це 12, то мільярди тем, які можна вивчати лише в математиці. Купайтеся, насолоджуйтеся і просто живіть своє найкраще життя. І не забувайте, що ви скоро помрете. Мені здається, Жень, що дуже багатьом людям, і мені в тому числі після цього подкасту я прошу продумати. Дякую тобі. Дякую тобі. Це був подкаст по-своєму і Женя Клопотенко. Да, і я, Євген, а не Женя. В, Боже, в, в, ну, ти, вибач, будь ласка. Але Нічого страшного. нічого страшного. Я Я, знаю, я, далі, я, що я що себе, я, я себе коло ругаю називаю Женя, так що все окей. Серйозно? Звісно. Ем, mm. А ти ну, зустрінемось через рік. Да. І коли ти прибіжиш, скажеш, я готова знімати. Я кажу, давай. Знімемо. Все, Жень, забулись. Обіцяєш, ага, да? да? До зустрічі через рік. У тебе дома. У мене вдома. Посвоїмо подкаст.